Наталя Мельник – переселенка. До Закарпаття приїхала з Одеси ще на початку повномасштабного вторгнення. Зупинитися вирішила у місті Мукачево. Почалася війна, шукала. Я взагалі з Одеси, в перший день війни ми виїхали з Одеси і так шукали місце, де можна було б спокійніше перечекати цей час. І так як тут друзі живуть в Мукачеві, то вони весь час запрошували приїдьте. Ну, я приїхала, дійсно побачила, що тут максимально безпечний стан для душі, ну, і фізично. Щоб потроху адаптуватись, пані Наталя почала шукати коло спілкування. Спершу це був хаб Венеція, де разом з волонтерами дівчина допомагала на кухні годувати переселенців, а згодом приєдналась до плетіння маскувальних сіток. Далі це були екоподії, відвідування книжкового клубу, збирала разом з однодумцями перископи для військових. Моя адаптація – це завжди знайти якісь контакти з людьми. І з початку війни завжди в кожне місце, де я попадала, бо це не перше місце, де я зупинилась в Мукачево, це були пошуки, чим я можу бути корисною. Якщо я зараз не працюю по своїй спеціальності, не можу допомагати людям, не можу заробляти гроші, то що я можу робити? Вдома залишилась улюблена справа. Пані Наталя працювала в сфері косметології. Це змушувало жінку час від часу, незважаючи на небезпеку, повертатись до рідного міста, щоб попрацювати з постійними клієнтами. Залишилось досить багато дівчат в Одесі, моїх постійних клієнток, які чекали моїх косметологічних послуг, відпочинку, релаксу, не виїхали або виїхали за кордон, при цьому поверталися, ну, періодично і зробили висновок, що за кордоном не можуть дати жінкам таких гарних послуг в сфері б'юті, як у нас в Україні. І вони чекали. Жінка розповідає, війна внесла корективи у звичне життя. І в певний момент здавалося, що майбутнє вже не буде таким, яким вона мріяла. Я б сказала, що це були такі терзання всередині, коли ти з однієї сторони сподіваєшся, що це ненадовго, і ти повернешся додому. З другої сторони, туди ти зараз знаходишся, де твій тимчасовий прихисток, він стає таким уже для тебе теж важливою частиною свого життя. І ти не можеш їздити весь час туди-сюди, тому що це, ну, і фізично, і так ментально це важко. В цей період дівчина знайшла психологічну підтримку у громадській організації «Рада жінок Донеччини». Каже, саме тут вдалося відновити внутрішній ресурс. Тоді зрозуміла, як їй діяти далі. Я маю, якщо мені це важко бути і тут, і там, я маю розставити пріоритети, я маю зрозуміти, що важливе для мене, я маю вибрати, ну, чим займатися мені, що я можу потягнути чисто фізично, душевно, емоційно. Наталя вирішила продовжувати свою справу на Закарпатті. Дівчина приймає участь у тренінгах на грантову програму. На сьогодні вже має отримані гранти. Їй вдалося придбати майже все необхідне обладнання для подальшого розвитку діяльності. Я пройшла навчання по бізнес-плану, я його написала. Це був конкурс грантів. Сума була досить невелика, базова, від ООН, але, ну, її мені, я прорахувала, було достатньо, щоб почати діяльність тут, щоб закупити все мені саме потрібне базове таке обладнання, матеріали, косметику. Я знайшла місце в кабінеті салону, який мені, ну, часто попадався, бо він біля мене недалеко. Реалізує свої мрії, продовжуючи і удосконалюючи безбар'єрність і інклюзивні послуги в сфері естетичної косметології, отримавши досвід у проєкті «Відважна». Вагітна жінка хоче прийти на послуги, коли мама з візочком хоче прийти прямо з дитинкою. Люди з певними хронічними хворобами. То в Одесі у мене була мама, приходила з синочком, якого аутизм. За будь-яких обставин дозволяйте собі мріяти, каже пані Наталя. Потроху рухаючись далі до своїх цілей, взаємодіючи один з одним, людина відновлюється, досягає бажаного. І навіть у найтемніші часи світло надії є.